Одеситу Максиму Криштофору 5 років. Він наймолодший учасник шахового турніру «Меморіал Олександра Подольського». Максим каже, що шахами займається один рік та має другий дорослий розряд. Получилось тобі кого-то виграти сьогодні в шахмати? Вдалося тобі когось перемогти сьогодні в шахи? Получилось. Не вийшло. Получилось? А вчора? А вчора? Так. Да. А скільки разів ти виграв вчора? Два. Два рази? Два так. Рази. Миколаївець Володимир Сакун каже, що цьогоріч шаховий турнір за швейцарською системою дає більше несподіванок під час змагань. І не з усіма шахістами мусиш грати. Дуже цікавий турнір вийшов. Дуже цікавий турнір вийшов. Багато дітей грає. Дуже захоплююча подія. Мені все сподобалося. Така боротьба була напружена. Вдалося зайняти третє місце. Трохи незадоволений був. По рейтингу другий, але в цілому добре вийшло. Шаховий турнір зі швидких шахів «Меморіал Олександра Подольського» відбувся за швейцарською системою. Шахісти у кожному наступному турі зустрічалися з опонентами з однаковою або близькою кількістю очок. Також гравцям давали 15 хвилин на партію, кожному з гравців з додаванням 10 секунд за кожний зроблений хід. Переможцем турніру став Олег Будніков з Києва, котрий набрав 8 очок. Друге місце з 7 очками посів Флоуніт Старожилов з Херсону. Замкнув трійку призерів миколаївець Володимир Сакун з 7 очками. Срібний призер змагань Леонід Старожилов каже, що взяв участь у цьому турнірі вперше. Організація дуже хороша здесь. Організація дуже добра. Тут зручне для гри приміщення. Як на мене, одне з найкращих приміщень для гри в Миколаєві, тому що в самому клубі довгий час триває ремонт. Я, в принципі, задоволений. Думаю, більшість гравців теж. Особисто для мене, я вважаю, не дуже складний турнір. Але суперники були, звичайно, сильні. Майстри спорту були, міжнародні майстри. Навіть Олег Будніков грав, найсильніший кандидат майстри спорту України. Тому хороший був склад. Як каже віце-президент Федерації шахів Миколаївської області Дмитро Горощенко, Олександр Подольський загинув у ДТП у 2002 році, і він свого часу зробив великий внесок у розвиток шахового спорту в області. Ця людина надала такий поштовх розвитку шахів, на той час небувалий. Я можу сказати, що у 2001 році першим призом в чемпіонаті Миколаївської області була однокімнатна квартира. Такі призи на той час, як відеомагнітофони, телевізори. Це була така дуже потужна фінансова підтримка шахів. Олександр Олександрович підтримував наших провідних шахістів, які вимушені, мусили їхати на дорогі змагання, а фінансової підтримки державної, на жаль, такі не було, як і сьогодні. Що стосується планів цього турніру, то ми будемо його продовжувати, будемо збільшувати призовий фонд, будемо намагатися, щоб на допомогу велика кількість учасників грала в цьому турнірі, зокрема молодих дітей, які не знали Олександра Олександровича, але чують про нього, знають, що такі люди є, беруть приклад з цих меценатів і, можливо, виростуть, не стануть гросмейстрами, але будуть допомагати шахам. Олександр Гресь, Василь Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв.